Вітаю на каналі Панвес. Мене звати Олександр, в ефірі Контрол. Продовжуємо. А хто пам'ятає, хто дивився минулу серію, ми якраз зустріли Ахті, він нам дав свій суперський програвач. Тепер ми будемо йти під музичку. Насправді цей програвач є деяким ключем. Тепер ми маємо дістатися до відділу вимірних досліджень, як і планувалось спочатку. Ну, пішли подивимося. Пішли подивимося. Я не знаю, де вона той програвач діла. А я з якою пістолькою? Ану, чекай. Ні, це фуфельна. О, оця. Пойдет. Я не думаю, що це... Стопе. А це я назад іду? А-а-а. Так, може мені все-таки далі треба йти? Ага, не працює. Давай підемо далі, чуєш? Так, тут прірва. Диви. Опець. Хто це побудував? Нахрена це? Ладно, я так розумію, сюди ми йшли чисто заради оцього програвача. Ну, касетник. Окей. Це ж можна тепешно це... Відділ вимірних досліджень. Я так і не второпаю, де це. Може ми на ліфті зможемо дістатися туди, чуєш? Швидке переміщення. Так, давай дивитися, куди нам. Точно не на цій платформі. Точно не на цій. Отут десь. О! А де ми були? Лабіринт. Лабіринт попільничок. Прям можна туди тепешнутися. Офігеть. Так. Ось я в лабіринті попільничок. Точно! Ця фігня була поломана, вона сказала. Ну, чи Ахті казав. А тепер... Ні, мені точно не туди. А тепер, маючи касету, пройдіть лабіринт попільничок, щоб дістатися до відділу вимірних досліджень. Да! Take control! Погнали, дітка! О! Ахті, в тебе смак на музику прям топчик. Бачиш, якщо що, в цьому пістолеті теж пусто. Хоча було б логічно, так, типу, закінчились набої. Оп, закінчились набої, я перемикаюсь і, типу, в мене інші набої. Запас частинок в цих пістолетах один єдиний. Тобто закінчились набої тут, закінчились набої кругом. Оце діло. Бам! А можна так завжди бігати в цій грі? Мені ця гра дуже подобається почала. Офігеть. Воу. Непоганий лабіринт. О! Бачу. Так. Так, ми обережно, бо пам'ятаємо, що вона, падаючи з 30 сантиметрів, завдає їй шкоди. Що таке? Захистити стримування, нове оповіщення. G, щоб активувати. Що таке? Це місії. Так, пішло нафіг. Додаткові місії мене не цікавлять. Я хочу розібратися, що тут за херня коїться. Ах ти падлота. Ага. Ха! Блін, як офігенно зроблено. Ти що? Окей.
Тримай, а тепер йди сюди. А, я хотів ним кинутися. Хорошо. Треба збільшити запас енергії. Запас енергії треба збільшувати, так. Але перед цим прокачаємо. Ой, в казан дав просто. В жбеняку як вмазав. Хорош. Та візьми щось. О! Нащо вам відновлення ХП, як ви помираєте з одної тички? Тримай. Тримай. Зараза. А, вона за допомогою своєї енергії і стрибає теж. Зараза така, ну. Гарно. Так, тут розібрались. Бачу, а що зверху? Почитать? Ні. Оце дивно. Оце дуже дивно, що я можу дістатися сюди. Ага, але далі я не можу. Хоча можна спробувати. Ні, не можу. Ага. Окей, я бачу тут... Ага, не... Падло. Я ж злякався. Так. Ну він тут має бути десь ліворуч. Блін. О! Капець воно мене рятує. Така музичка розслабляюча пішла. Бачу вас. Іскуди. Тримай. Отримали. То ще. Підходь по одному. По двом можна. У мене 2 пульки в пістолеті. Так. По нозі. Чудово. Далі. Бачу. О, ні. Паскуда така. Хорошо, і вжбен. А тепер іди сюди і політай. Найс. Хорошо. Прекрасно. А, не знімай, давай ще. That was awesome. Це скажи, це було офігенно. Це, мабуть, Що? Експедиція у діапросторі 36. Те, що повернув Дарлінг. Змінило все. Все? Ти побалакав? Ти якось, ну, кажи в кінці там прийом, чи там зв'язок закінчено. Вимірні дослідження. Шукайте об'єкт сили, дієпроектор. Окей, найдем. Почитаємо спочатку, так? Погнали. А, знову? Так, ти хочеш, щоб я була тут? Все почалось з пошуку проєктора. Те, що почалось в Ординаріумі, закінчиться тут. Ти, я, Ділан. Ми всі пройшли повне коло. А знову об'єкти сили. О, дивись, стільчик тепер.
Давай ще подивимося на об'єкти, які тут є. Тут пусто, або це, ну, колонка оце така, та? Це воно? Дивина. Тут якийсь сміттєвий бак чи що? А, ні, це то генератор був. Це пусті. Ну окей, окей. Так, нам тут збереження пропонують. Пропонують збереження. Давай збережемося. Вона завжди так стоїть, я не одразу розумію, вона щось робить чи стоїть? Чи дрихне. Так, добре. Давай попробуємо астральні контури. Чи зможемо ми нарешті. Ні, не можемо. Нас все-таки не вистачає цих ритуальних імпульсів. Ну ладно, тоді збираємо далі. Я гадаю, можливо, знайдемо. А тут здібність якась була? Та, можна качнути здібність. Не можна качнути здібність. Оце що таке? О, енергія, диви. За що ми її беремо? За 3 штучки. Блін, фак. Ну ладно. Ну ладно. Не вистачає штучок. Та, я б енергії трошки підбавив, бо прям, ну, так нормально не вистачає. Знову цей червоний пісок. Так, отут має бути цей проєктор. Тут був дверний отвір. Туди, куди я і Ділан пішли, куди нас привів проєктор, де ми зустріли тебе. Бюро відкрило ті самі двері тут, але тепер лише відлуння. Гарно. Ти близько? Просто на іншій стороні? Та я тут обдивлюсь трошки. Диви, там он щось блимкає. Пішли нажмем. Давай нажмем. Ти ба? Я ти кажу? А воно не працює. Поломаний. Мабуть, це пізніше потрібно буде. Добре, пішли, подивимося, що від нас тут хочуть. Але виглядає прикольно. Виглядає прикольно, звісно. Ну, дай я це. Як тут? От. Диви. Це відлуння іншого світу, так? Типу пісочок таке, і трохи насипало з нього. Ага. Окей. Це без проблем. Це я можу, так. Отак. Ми вміємо літати. Що я шукаю? Саме проектор, чи мені якісь двері потрібні? Я не впевнений. Ой, вибач, я забув, що це ж та. 20 см гранична висота. 30 см це вже забагато. Так, тут двері. Ага, є двері, так. О, здорова красна кніпка червона. Давай. Клас. Я люблю нажимати здорові червоні кніпки. О, тут мав би бути проєктор. Я проєктор тут немає. Його знову перемістили. Що Дарлінг зробив з ним? Я маю це з'ясувати. Хреново. А це що за кніпка? А на що я себе зачинив? Хтось балак. Ладно, відчиним заново. Дивина, а на що тут зачиняти? Кольоровий слайд цим боком до екрану і число 36. Давай послухаємо. Щось рельєф. На слайді вдалині видно утворення з 5 стовпів. Як грубі витягнуті пальці. Під час нашої першої експедиції були жертви. Зв'язок є проблемою. Там немає ані звуку, наче ви оглухли, і радіо не працює. Поправка резонанс з невідомого джерела, частково в діапазоні чутних частот. Діє непередбачено викличено петлі зворотнього зв'язку. Тренч наполягає, що чув щось. У нього з вух пішла кров. Наше обладнання не знайшло жодних доказів чогось, окрім первинного резонансу. Медичні аналізи Тренча не виявили жодних відхилень. Але він щось чув, в нього ж не просто так кров з вух пішла. Я гадаю так. Це могло бути просто в його мозку, а не фізично. Що таке, ще щось? Що ти там показуєш? Зображення, що проєктується з кожного слайду. А, це повторення, окей. Добре, і пішли далі. Так, а де це я... Ага, я зрозумів, де це я вийшов.
Хедрон резонанс. Лабораторія резонансу Хедрона. Ага. Ну пішли сходимо туди, може там є. Нам потрібно об'єкт сили знайти. А, це цей ліфт. А чого він не працював? От сюка. Поломаний. Поломаний ліфт, алло. А викличте ремонтників. Директор наполягає. О, читульки, пісюльки. Окей. Так, ось яка лабораторія. Чекай, ми тут маємо скриньку знайти. Я вам кажу. Тут має бути десь скринька. Ні, не заховали. Ти прикинь? Ну давай тицнем. Я пам'ятаю, так, що там, ліворуч, праворуч, так. Так, оце не то. Я щось не в то. А, ні, ліва нам не потрібно. Нам потрібно праве. Отаке. А тепер. Отаке. А, і зліва ще якась фігня має бути. О. О! Натикав. Експедиція 3. Ми знайшли джерело резонансу в діапросторі 36. Ця істота – живий організм та значної маси. Я назвав його Гедрон, виходячи з фізичного. Гедрон? Was that Це була... you? ти? Did he bring you Він here? привів Is that тебе why you сюди? brought Для me цього here? ти привела мене сюди? Походу та. Походу та. You're here. Ти тут. You're воно- here. Та вона тут. They Що... have you. Вони тебе схопили. I remember her from Я пам'ятаю з ординаріуму. I thought I'd Я never гадала, see що you більше again. ніколи тебе не побачу. Фяс, я воно Hang on, здорове. I'm coming. Тримайся, я йду. Слухай, мені не подобається. Вона то сиділа в голові у нас, типу, ну, все така вона така пухнаста і добра. Але чи не могла вона нас просто використовувати, щоб ми її випустили, і тепер вона нас. Та ти мені більше не по. Ти мені більше така не потрібна. Я доктор Каспер Дарнгі, і це моє останнє повідомлення. А що таке? Це не кінець. Але після цього я не буду. Я повністю піддався резонансу Гедрона. Він змінює мене. Куди який накачаний? Ніфіга собі доктор наук. Я бачив. Плечі, а? Перекачані аж. Мені стільки всього показали. Діапросіл 36 був місцем, де Гедрон зупинив розповсюдження чогось. Це жахливо. Це дійсно так. Ще одне джерело резонансу. Ще одне. Тренч піддався впливу цього іншого. Тепер воно пошириться. Ага. Я зробив все, що міг, щоб зупинити його. Підсилюючи, щось він там підсилив. Вже втомила стоять. Але не знаю, чи це щось змінить. Все? Все, каже, по кругу. Ні, коли це станеться, мене тут не буде. Засяд, смивається. Треба було більше розповісти. Я отримав ще один урок. Так? Який? Щось чудове. Я гадаю. Приділись, дядько, там верхні монітори не працюють, я тебе не бачу. Підійди ближче. Ну. Молодець. А, ні, йди назад. Ну, чувак. Ну, йолки-палки, оце. Попросив бляха-муха на свою голову. Так, дослідити кімнату Гедрона. А як мені туди дістатися? Це, звісно, класно. Може я тепер зможу на цьому ліфті спуститися, як гадаєш? Ха! Ти поняв? Ти поняв? Це нечесно. Ліфт має працювати постійно, а не вмикатися тільки коли я оце послухаю. Все класно. Так, іде ця кімната. А, мабуть, оце вона. Офігеть.
Давай зафоткаємо. А, вже зафоткало, нормально. Давай ближче підійдемо. Through here? Сюди? You are coming through so strong. Це доволі агресивно. Та-та-та, я тобі кажу. Талінг використав цей ПГР. Доведеться його зірвати. You sure? Ти впевнена? Okay, I'll be Гаразд, there. я зараз буду. Hang on. Тримайся. Так, а ти хочеш, щоб я полетів туди, типу? Ні. А що мені? Окей. Нормально, зараз сил не вистачає. Не прокачав, сорян. Треба качнуть. Давай. Все, зірвав. А та це типу замок був. Офігеть. Так, чого воно таке здорове? Це мені не подобається, воно змахує на босяку. Я ти кажу, воно... Привіт. I made it. Я знайшла. І братюня тут цвіркає. Мені здається, вона нападе. You gave the green light to her through the hole and you! You have only standing here. The only child. Ага, і всі на нього липнуть. А, так це, слухай. Що таке? Навіщо ти? It was a mistake. Це була помилка. Я тобі кажу. Я тобі одразу казав, це хренова ідея. Ух ти, як гарно прилетіло. Давай. Найс. А ти який, подиви на тебе. На. Я ж вперед цілюсь, що ти таке маленьке хапаєш? Я ж тебе прокачав на максимум. Тримай, все нормально. Зараз, стій, не стріляй в мене. Іди сюди. Іди політай, там побачиш нові краєвиди. Це не можу. Так, що, натиснуть треба? Давай натиснемо. І що це ми робимо? Я так розумію... Припини! Я так розумію, це типу дві сутності було та. Одна якась, ну, більш-менш до нас лояльна. Це тобто та, що в нас сидить, воу, легше. А одна якась погана. І, коротше, вони тепер ведуть бій за оце все. Отак гарно. Ой, ти таке кончене, йди отсюди. І тепер вони якусь, ну, битву ведуть, оце, ну не знаю, щось типу того. Ого, тримай! Це знаєш, як оці із Венома, коротше, захоплюють тіла. Одна в одно вселилася, а той в то вселився, і через них якось це все працює. Іди до біса, каже. Так. Бам. Бам. А тепер іди сюди. Ні, мало. Тримай. Тримай. Тобі вистачить і маленького пістульки. Так, окей. Астральний сплеск. Ні, мені це не потрібно. Мені треба... Я не пам'ятаю що. Але точно не це. Я не знаю, щось в мене погане перечуття стосовно цієї штуки. Воно ж, ну, не дарма закрите. Це не ота така чорна, ота... Знаєш, ота фігня? Так, що мені далі робити? Очистіть сифони. Чого? Які сифони? Які сифони? Які сифони? Отут щось чи що? Які сифони? Нав'язливий шаблон. Ні, це теж не те, що треба нам. О, бачу. Тут ще по верхам. Воу! Полегше! Так, полетіли до них. Тут це срань. Охереть, по мені попали, ви чо? Так, на. Тримай, падлота. А ти не світи мені в очі. Та паскуда ж така. О, хух, аж. Ну та, я сильно заліз, я знаю. Ну блін, воно то. Ну блін. Зараз все буде. Так, давай. Отак долетим. Ми ж долетим? Так, долетим.
Зараз обережненько. Отак, бамц. Так, ракетник, давай. Ні, то автоматчик. Зараз ми її вб'ємо швиденько. Все, щоб вона нас не бісила. Тримай назад, падлота. А чого? Мене твоя ракета просто виносить за секунду. І що ви такі товсті, я не второпаю? Тримай раз. Тримай два. Та ти подиви на нього. Я по тій антенну... Охереть, антенною кинусь! А ну ще! Ніфіга себе, я крутий, ти бачив? Я антенною можу кинутися. Ну все, готовтесь, чуваки. Зараз будуть антени в усі сторони летіть просто. Так, ще кусочок є. Солеще є! Каже. Я кришую її. Ага, он бачу ще одну штуку. Окей. Відпустіть, будь ласка, мені камеру, дякую. Так, погнали. Це ти що таке, ракетчик чи що? Кулеметчик? А, неважливо. Що, я долечу туди взагалі? Ну там, наче долітаю. Чекай, не стріляй, я тут зайнятий. Я тебе просив, не стріляй. Паскуда, іди сюди. Зараз. От пасдлота. Гаразд. Я бачу, хілочки там були. Давай позабираємо хілочку. До сраки хілочки, я зрозумів. Скільки забрав, скільки й отримав. Якого хера? Так, падлота, давай. Давай звідси бить. Я не второпаю, там теж літає ця фігня, чи ні? Ну, типу, хілка ото їхня, така кулька. Я не хочу підходити. От чого я не можу здерти? Давай! А, ні. Найс. А ну, полетіло. Краса. Все, тепер можна летіти. Тепер можна летіти. Я ж відривав якось цю антенну, ні? Все, спускайся. Спускайся, маленька. А ну. Ніхрена не рветься. А, рветься, тільки не так, як треба. Така, чекай. На! Ха-ха! Ой, як же він довго заряджається просто. Так, ні, мені шаблон, мені щось там ритуальний... Чекай, я не то. Мені ритуальна фігня якась потрібна. А ну, я теж зможу? Да, зможу. Ловіть, хлопчики. Як ти тут опинився? От як ти тут опинився? Падлота. Так, хто тут ще? Блін, антени закінчились, хреново. Так, десь тут літав. Опа, добрий день! І ще? Давай ще. І оце теж. Ай, я хотів... Та, блін, скільки в тебе тих бомбочок. Так, зараз я в нього антени кину. Падлота. Де ти? Та йоханий бабай, які ви душні. Так, одразу б'ємо кого можемо. Так, один є, все нормально. Падлота, все, нарешті. Ще один десь має бігати. Пі-пі-пів, на! Давай камінчиком, на камінчиком по тобі. Все, добре. Тепер можна нормально, спокійно, значить, оцю фігню відключати. Де ти взялося? От криса, ну криса ж.
Так. Ага. Я надіюсь, нам оті всі зверху не треба буде відключати. Все? Та йоханий бабай. Та ні, має бути все. О. Ну там дофігіща антен, от там буде, я зможу кидатися нормально. Зараз. Так. Ага, бачу. Давай. Прицільний постріл. І ще один. Тут не попав, ну нічого, мені щось в око попало. Так, тримай. Тримай. Та юханий бабай, це ви. Це ви товстенькі такі, чи це я не попадаю в голову? Та маю, попадаю наче. Блін, я зараз підлечу і все. І, типу, їх навали, я не знаю скільки. Тільки не падай, будь ласка, далеченько. Астральний сплеск знову. Ні, нормально? А, да, конечно. Пішли нахер. Та-та-та-та-та-та-та. Ага, та-та-та. О-то-то-то, молодці, молодці. Я кажу, я прям знав, що так і буде. Падли. Ну я краще звідси буду, бо мене там уб'ють. Диви, мене пів хп. Опа! Хорошо. Помер? Помер. Я надіюсь, вони телепортуватися і літати не вміють. Попав? Попав. Ой, блін, ти подиви, одразу двох. Це як мінімум нечесно. Так, ладно, я гадаю, я зможу. Я гадаю, я зможу долетіти сюди і трошки антенами по ним покидати. А ну давай. Тримай. Так, так, так. Нормально. Антеною не кидайся, алло. Так, круто. Як мені вибратись тепер нагору? Ага, зрозумів. Як зручно, ба? Так, давай. Давай. Піднімайся. Та швидше піднімайся, мене ж. Я ж літати не вмію вічно. Прикольно придумав. Та тих. Так, добре. Скільки ми там? Одненького чпинькнули, здається, так? Оба літають. Придурки. Окей. Окей, давай далі. Тримай. Ой, ти яке. Воно типу наскрізь б'є, я гадаю нормально. Та ніхера. Я хочу антеною по ним кинути. Ти подиви на це паскудство. Так, давай. Давай. Антенна полетіла. Ой, йоханий бабай, блін, як ви мене всі бісите. Не стріляй по мені. Ай, фак. Давай. Ага, ото не я, ото попався. Так, ще трохи його. Мансим. Найс. Прекрасно. Зараз, подлоха така. Тримай камінчиком. А що ти там присідаєш? Не можеш попасти? Тримай. Ну все, тобі жопа. Ти розумієш, що тобі жопа? Тримай. Хорошо. Твою мать! Це капець якийсь. Іди сюди і по своєму... О, ти нормальний? Тримай. Ти падло таке. Скільки їх тут ще? А чому він такий товстенький, диви? Ніфіга собі. І антенна його не бере. Камінчиком будеш? Да, камінчиком буде.
Ще живий. Все. Фу. Так, опа, ритуальний імпульс. Найшли. Клас, тепер можемо прокачати оцю мою пушку. І вона нарешті буде стріляти нормально. Все, поїхали. Я не буду це озвучувати. Так, дістаньтеся Поляріс. Так, це Гедрон чи Поляріс? Поляріс мені більше подобається, як її називають. Тому так і будемо кликати. Дісталися. А ну ж, яка ж вона з себе. Що таке? Не получилось? Так все зробив правильно. Блокад падає, а там нічого немає. Це лише камера і смерть. Я помилялася. Там ніколи нічого не було. Аго? Поляріс, ти там? Не залишай мене. Вибач. Чому ти не мене покинула? Все? З тобою. Ви хробак у часі. А, як братюня почала посміхатися. Її захопив оце інша сутність темна. Я казав. Я казав. Її захопила інша сутність. Я казав, блін, нас використовували. Та йоханий бабай, це піздець. Прикольно, якось неочікувано просто закінчилась гра. Я думав, ну, ще буде далі щось цікавинок, але ну так то й так. Дійшли та й дійшли. Я не знаю, я чув, що буде і друга частина, Control 2, тому будемо чекати, можливо, де. А що це таке? What the fuck? Будемо чекати іншої частини, можливо, там буде якісь іще пояснення. Ну, продовження про дівчину. Я б не хотів би, щоб вона стала, ну, такою спускаючою піну з рота. Ну, ми зрозуміли. Що по грі? Ну, в принципі, цікаво. Так, давай так, на 7 з 10 поставлю. В кінці прям непогано вже пішло. Якось я розібрався з тою довбаною мапою, я знав, куди ходить. Цікава сюжетка, цікава доволі, до речі. Стосовно, опять же ж, мапи, це просто, я б руки відірвав би. I need those field reports typed up and in management's hands first thing The tomorrow. Bureau's the best at what it does. Protecting everyday Americans from foreign threats. There's the new girl, standing around daydreaming, but she should be getting work done. Що це? How does she think she Це is? тізер? Це тізер? Візьми контроль. Перевірте дужку оголошень на наявність завдань. What the fuck? What the fuck? Це не кінець? Це не кінець? Чашка, лист і щось написюкано. Приберіть чашку з-під кави. Доставте пошту. Похера. Right away, sir. Позабирати чашки. Ну, окей, давай. Я, типу, стажор якийсь, прибиральник, таке інше, та? Ладно, давай. Так, ну це, мабуть, останні будуть. Of course. Так, все, є, чашки є. Де пошта? Приберіть чашки з-під кави, готово. А що таке? Опять чашки з-під кави прибере? Так, доставить пошту. Зараз не здаєш хорошої помічниці. Мені потрібно взяти контроль. Так, тут все ще висить чувак. О, хера. Куда мені? Що, реально, типу, ходить листи достати? Та пішла нафіг. Та-та-та, я зараз. Так, оце... Ні, це на пошту не змахує. Куди йти, то йоха не буває. I'll
I'll take care of it. Та-та-та, рухайся, я займусь. Що там, ксерокси? Давай. Давай, поксерим. Та нажми, там можна вибрати кількість копій. Що ти по одній робиш? Відскануйте бланк. Ну, бланки скануємо. І пошту треба доставити. Я це, ну, мені треба це робити? О, капець, як довго. Все. No, he's not in. Знову відскануйте бланки. Так, мені треба щось інше зробити, так розумію, так? Чашки. Мульйон просто чашок. Я не знаю, куди мені пошту десь доставить. Мені ще це. У нас проблема, каже. Давай сюди зайдемо. Ми можемо сюди зайти? Як сюди зайти? Тут зачинено. Ух, ці скляні двері не видно. Офіс директора. Пішли до офісу директора. Ми ж директор? Ми директор. Так. Так, о, ми правильно йдемо. Ти впевнена, що не заблукала? Може, ти знайдеш себе в кабінеті директора? Ахті. Ти завжди мені готовий допомогти просто. Пішли, знайдемо себе в кабінеті директора. Не зараз, я зайнятий. Приходьте пізніше. Sorry. Вибачте, мені шкода. Так а що це? Ти ж сказав, що я, ну, типу, в кабінеті директора себе знайду. Ахті, ну. Прям підстава. Опа, я щось знайшов таке. Що це таке? Доставте пошту директора в його кабінет. Ага. Нарешті набігав, блін. Я ж не знав, откуда мені було знати, що треба було якийсь балон взяти. Це жесть. Ахті, я все знайшов, дякую. Ага. Чудово. Я якраз чекав на пошту. Залиште її на столі, будь ласка. Будь ласка, візьміть також вихідну пошту, дякую. А, так це пошта в балоні такому. What? Що? What is happening? Що відбувається? I don't like this. Мені це не подобається. No, this Ні, isn't me. це I'm не not я. me. Я не я. Я не можу. Why can't I feel you? Чому я тебе не відчуваю? Oh, I've forgotten something. I can't think. Я щось забула. I'm lost. Я загубилася. Так, я щось не то приніс. Are you? I can't feel anything. I don't want to be А що то alone там here. червоне таке? А, в мішках сидять. I want it end. Чому це не закінчується? Up, please. Прокинься. I want to go home. Я хочу додому, ти подивися. Це ці фігні, що літали. Ой-ой-ой, а тут всім погано. Офігеть, та конторка, треба звільнятись нахрен звідсіль. Перевірте дошку оголошень. А, знову? Ну давай. Візьми контроль. Так, я... Ти подиви, як штире. Окей, давай пару цих зробимо. Пару копій зробимо, типу, для вигляду. Візьмемо чашечки там. Це... Алло? Ти якого хера тут? Я зараз візьму знову пошту, мабуть, оту. Чекай, тільки б я згадав, де вона. Було б офігенно згадати, де вона. Ага, ось директор офіс. Ні, туалет мені не потрібно. Де там директор офіс? Офігеть, їх тут 4. Десь тут була оця отак я сюди йшов. А потім ось тут. Ага, отут. Ахаха, пусто. Пусто. Так, добре, я, значить, маю знайти і ще одну таку цю, да? Чи ні? Чи сходимо одразу до офісу директора?
Може, Ахті нам щось скаже? Роки там, да, всі діла. Ахті, You should keep trying. ти маєш пробувати далі. We're getting closer. Ти все ближче. I need to go Мені inside. треба всередину. I need to keep Я мушу рухатися moving. далі. Давай спробуємо. Хто там? Що ти треба? Йди геть. Ага, та, не заважай мені. Окей, я пішов шукати тоді ще одну таку бутильку. Так, з'явилась ще одна. Можливо, тепер? Пішли погоним. Бо перший раз, ну, типу, щось після першого разу щось сталося. Вона прозрівати починає, типу, бачу вже оці всі фігні. Так, Ахті мовчить, окей. We've been invaded. На нас напали. I must act. Я повинен діяти. I have a plan. У мене є план. An answer. Відповідь. I'll take the slide. Я віднесу дієпроектор до відділу ностальгії. Увімкну його. I'll bring the Я hiss впущу in. хісів. Ах ти сука, я все виправлю. I can hear them. Я чую, як вони змовились проти мене. We've been На нас invaded. напали. Corrupted. Заразили. I've lost Я Darwin. втратив Дарлінга. He was the first to Він go. пішов He's першим. been exposed to Hedwig's Він назвав resonance. спливову резонансу, тепер воно контролює його. Controls everyone who Воно wears контролює the всіх, amplifier хто носить device. підсилювач. I ordered them Я наказав їм не not to використовувати use ці the кляті штуки. things. They didn't. Вони не послухали. Hedron corrupted Хедрон the Bureau. спотворив бюро. Вони більше ніколи не будуть людьми. Вони або мертві, або монстри. They're dead or they're monsters. I'll stop them. Я зупиню I все. have a secret У мене є ally. таємний союзник. Відділ ностальгії. I have my own slide. У мене є for власний projector. слайд для проєктора. I took it. Я взяв його на пам'ять в ординаріумі після того, як дівчина спалила їх. Girl burned them. It's burnt, but Обгорівший, але згодиться. the hiss will Хіси save us врятують all. нас. Я втратив хід думок. Lost my train of thought. Я... It's Усе confused. заплутано, ніби хтось занадто швидко перемикає канали. Somebody, switching channels too fast. But, I see. Я so бачу much, так багато, але but занадто it's too швидко. fast. On the expedition, slide. Під час експедиції щось там якісь слайди в нього. And it hurt. Спочатку боліло, але потім перестало. But then it didn't. It Це почалося як далекий шепіт, як щось, що чуєш у вісні. Як далекий голос, що кличе тебе something you hear прокинутися. in a dream. Like a faraway voice calling you to wake up. I'd open my eyes. Я розплющив очі з цими словами на вустах. In the dream, У вісні вони мали повний сенс, але наяву вони, наче like a foreign іноземна language, мова, яку вже забули. already forgotten. Then the sense of Потім приходить відчуття loss втрати, hits. як втрата дитини, як втрата самого себе. Так це блін, ми все оце бігали. See, I was being Розумієте, мене вчили пісні, поеми, a poem. молитву, яка б осяяла мій світ і змусила б мене прорватися, зробила б весь цей біль вартим того. Make all this Ми pain допомагали оці фігні робити, так це, ще гірше стало все. something once lost was Щось found. колись втрачене знайшлося, і вони оселилися в мені, як джерело з хвилями, що омивають мене, Like waves carving and making me даючи see. змогу бачити. And it grew І воно until it росло, filled. поки не заповнило мене. І я занурився в I себе. proceeded deeper В цей into офіс, myself. замкнений в архаїчному домі, що є моїм старівчим Locked in тілом. in this oldest house, which is my aging body. Ага. I stared Я at з трепотом all дивився у віконце, і мене наповнювали знання. Я ставав кращим. and made better. Ага. You know, Мені часто здається, що за мною стежать, ніби хтось спостерігає за мною. Вони бачать мене, а я не бачу їх. watching me. They can see me, but I can't Щось see якусь them. нісенітницю несе.
Пам'ятаю, це було схоже на сон, який я бачив минулої ночі. У цій кімнаті був один чоловік. Хто такий? Іноді він був сантехніком, який прочищав каналізацію, бо там застрягла риба, велика риба. Але іноді він був старим богом, розумієте? І він поклав туди рибу, щоб не дати відходам, що піднімалися, витекти назовні. Я кажу, Ахті, да. Тож він був суперечливим. Та я тобі кажу, він не простий чувак. Але він багато з чого знав. Але він також був старезний, як і я. Це було схоже на загадку чи знамення. Не дуже гарно, не дуже цікаво, але... Але що? А що? Я так легко заплутався, дуже важко встежити за всім, що відбувається. Коротше, на тобі пошту, задовбав. Просто багато бубниш, прям срака, якусь фігню несе. Я не дозволю їм перемогти. Тепер він сидить в кріслі, диви. Ось як це трапилось. Кіси першими дісталися до Тренча. Він увімкнув дієпроектор. Він впустив їх. Я мушу згадати. Кіси – ворог. Хто із них помер? Вона чи він? Це все в моїй голові. Хіси проникають, і я тут у пастці. Вони беруть контроль. Перевірте дошку. Знову це ж сама херня. Мені потрібно, коротше, завдання ці виконувати. Давай, найшвидше це чашка. До біса це лайно. Та зараза, давай. А, уже лежить. Прекрасно. І всі, диви, всі з оцими хернями. Ти поняв, да? Оці херні навпаки допомагали, не рятували, а допомагали хісам, значить, оволодіти ними. Я буду боротися. Я знайду спосіб вигнати їх. З поверненням? Я знав, що обрав хорошого помічника. Та я тобі нічого не допоміг, жодного разу. Ви, хробак у часі! Мені потрібен мій пістолет. Після грому створюється... Ага. Після грому створює вас. Я знаю, що маю робити. Себе пристрель. Почнемо спочатку. Я повинна була побачити це раніше. Це мій безлад, який я маю розгрібати. Мій бій. І нічий більше. Я директор. Алло. Ау. Це доктор Каспер Дарлінг. У мене секретне повідомлення для директора Федерального бюро контролю. Маю погані новини. Гендрона більше немає. Але вона не була джерелом. Вона була каталізатором. Ви розумієте? Ви маєте прийти до мене в офіс. Ендшпіль. Це буде розкрито. В офіс. Ендшпіль. Знайдіть офіс Дарлінга. Так, тепер ще й офіс Дарлінга шукать. Бляха-муха. А де його знайти? Знайдіть офіс Дарлінга, виконавчі питання. Срака, куди ж йти? Міміток нема нічого, бляха-муха. Оце? Це не... О! Та-та-та-та, мабуть, це воно. Крутяк. Я не відчуваю тебе. Я не можу. Це те, чого Ділан завжди хотів.
something. Але є щось, що відчуваю це, але я не знаю, що саме. The motel is a Мотель place. – це місце сили. Power of Змін, change, a місце, place to через яке pass можна through, пройти. Та-та-та-та. connecting З'єднує everything. все. This is a dream Це inside сон my в моїй head. голові. Why shouldn't it take me Чому б anywhere його I не wanna перенести go? мене туди, куди я хочу? Nobody knew her name, but she turned up just the same. There was a knock on the door, on the floor, and the party turned insane. As she Я надіюсь, Ютуб мене не забане за це. За пісеньку. And she walked in looking like dynamite. She said, "Now come along and boogaloo through the night." And by the way she's moving, well, dynamite. Might she not? With all she's got the whole Оце кліпяра. Ладно. Що сталося? Я думав, це просто ще одні двері. Grow Стає ясніше. around one Вони обертаються навколо однієї константи. they revolve. Hedron is Гедрон dead, мертва. Але you're ти alive живеш here тут, in me. у мені. Maybe Hedron Можливо, put you in Гедрон our вклала heads тебе when в we наші met. голови. Maybe you were Може, ти always завжди була there. там, а вона просто намагалася She was навчити just мене, trying як to тебе teach me викликати. how to trigger you. Maybe I'll never Може, я understand. ніколи не зрозумію. Maybe I don't need Може, to. мені це не потрібно. Trench was the first Тренч to був be першим, corrupted кого by Хісе this. спотворили. Slowly, over Упродовж the years, років his need for control його потреба only made контролювати worse. все тільки погіршувалась. Тренч, who took Саме the Тренч projector відніс to the діапроектор до nostalgia відділу department. ностальгії. He opened the door Він to відкрив this. двері Хісам. Just like Просто that. так. With Hedron dead, Коли the Hiss Хедрон tried to померла, corrupt me шипіння too. спробувало відкорикувати і мене. Але я сильніша за них. We're stronger. Ми сильніші. They're waiting. Вони чекають. They'll try to stop Вони us. спробують нас зупинити. Вимкніть дієпроектор. Всі передачі пошкоджено. My sister had this Моїй dream, сестри наснився сон. bad dream, Поганий сон. and the whole world was І весь світ занурився у сон разом з нею. Dylan? Ділан? She convinced herself that she was awake. Вона переконала себе, що вона не спить. Вона завжди була впертою. I knew I had to end Я her знав, dream. що повинен покінчити з цим. Я повинен її розбудити. I had to rip down Я повинен був зірвати poster плакат, на she який вона stared дивилась. at. Cut off her eyelids Відрізати їй to make повіки, her щоб вона побачила, щоб врятувати її. save her. Мені донизу, я не втропаю. Так, мені сюди, мабуть. Я надіюсь, що мені сюди. Що з тобою? Офігеть. Я там знаю, де цей проектор, алю. Я весь цей час, получається, My спав, так? sister had this dream, Та-та-та, у сестри сон, такі діла. bad dream. And the whole world was dreaming with her. Так, ну мабуть, все ж таки сюди. Dylan? She convinced herself that she was awake. She's always been stubborn. Я не втропаю, куди мені. Ну, зараз по платформам походжу. Had to end her dream. Ага, мабуть, та-та-та-та, мабуть, сюди. Her up. I had to rip down Я повинен зірвати плакат, poster та-та-та. she'd been stared. Так, діла нам допомагав весь цей час. Cut off her eyelids to make her see. To А say ось і він. Ось цей проектор. Ви
хробак у часі, пісня грому спотворює вас. Щастя приходить, білі перли, і в очах жовте і червоне. I know he's still Я знаю, що він все ще десь там, замкнений всередині. Я знаю, бо так було зі мною. Жесть, так це ми ото в тому світі, тільки він чомусь червоний тепер. Ну, пішли, доберемося до цієї. Так, а можна, типу, не битися? Я не дуже хочу битися. Чи я не зможу дістатися, поки їх всіх не переб'ю? В мене перечуття, що треба їх убивати усіх. Ну, давай. Я так і не прокачав пушку, блін. Ой. Давай перемкнемо, може так буде легше. Так, вони з тички падають, нормас. Давай. Та зараза, не біжи. О, я прям ними можу кидатися. Ну і... Я вже зможу дістатись? Ні. Скільки тут їх перебити треба? На. У мене є перечуття, що мені не треба їх бити. Ну, типу. Все? Зрозумів. Тримай. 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 Ну, давай. Так, краще буде. Все? Ні, ще. От же ж зараза. Чекай, в мене немає енергії. Бісите мене. О, нормально. Іди політай. Так, все, я можу дістатися тепер. Йоханий бабай. Все, пустіть мене, будь ласка. Шо, хто ще? Та вашу ж мать! Нарешті. Нахера ці чуваки? Було б набагато епічніше, якби я просто пробігся по платформам. Тримай. Добре, що вони хоч ватні. Де ви там? Це ж падлюта. Пішли, пішли. А, вони померли тут чи що? Та був же ще один. Ага. Хорошо. Прямо епічно у повітрі вбили. А, звісно, позаду десь та з'явився. Ні. Іди гуляй. Ой, йоханий. А ти ще що тут робиш? Та ти ногами махає. Ти чого, віл? Так, все? Наче все. Ой, так цвіркає негарно, мені не подобається. Так. Крутяк. Ага, бачу. Погнали. Так, є. Ви ізішні, прекрасно. 1 хп, прекрасно. Я не пам'ятаю, що з цією фігньою робити. Так, дай я назбираю. Тримай, мабуть.
Тримай. О, да, хорошо, хорошо дав. Її просто стрельнуть треба, я пам'ятаю. Де та фігня? Де вона? Ні, треба пістольку перемикати. Йому пофігу. О, з'явилась. Найс. Цю вбили. Ой, бісячі які. What the fuck? Перемикаємо. Тут треба шваркнуть. Я його вбив чи ні? Ні. Похилимося. Ну. Хорошо. ХПшки повні, непогано. Так. Убив. Іще. Іди сюди. Іди сюди. Тебе стрельну. Все, наче все побив. Ага, ні, ще ось щось літає. Хорошо. От же ж срака. Та хто? Як вас багато? Тримай. Їх 2. Ой, ваншот! Тримай ти, а тебе зараз чпонькнем. Хреново, хреново. Стій тут. Тримай і ще раз, давай. Хорошо, там десь ще внизу один. Фу, де ти? Бачу. Ой, опять поналазили. Бачу. Що ти там кидаєш? З чим ти кидаєшся? Тримай. Тримай. Так, перемикаємо пістольку, бо це ватніки. Хорошо. Десь здоровий ще ж був. Чи все? Я надіюсь, що все. Так, я правильно йду чи ні? Якби я знав, що тут ще скільки... Ще тут ще скільки грати, я б розділив це на 2 серії. Я думав, це вже кінець. Добре, йдем. Ой, чекай, я не туди йду десь. Fuck my life. Мені он туди треба. Тільки не падай. Не падай. Тримайся. Та-та-та-та-та-та. От же ж ти ж, бляха, з дівкою. Полетіли. Так, нам сюди. Давай. Це ти легко зробиш. Не падай. Хорошо. Хорошо. Так, далі. Тут долетиш? А, я бачу, там Ділан зверху, мабуть. То Ділан літає, та? Давай, давай, добираємося. Є, добрались. Да, це Ділан. Фу, дісталось. Яйця трісне, із вас вийде істина. Ви вдома. Ви нагадуєте нам про дім. Ви забрали з собою свого боса. Така ахінія пішла, я його взагалі не розумію. Dylan's in a coma. Ділан у комі. I don't know if there's anything Я не знаю, чи left залишили in там here. щось від нього, чи знайде він коли-небудь шлях назад. The portal's been closed, Портал закрили, but the hiss але is Хісе still все in ще the в архаїчному домі. and the lockdown can't І be він буде lifted ізольований, as long поки as залишаються any trace of it будь-які remains. його сліди. I'm working on a solution Я працюю with над my вирішенням management проблеми team, but разом there з is командою, still a але long попереду ще road довгий ahead. шлях. I'm the director Я of the директор Federal Федерального Bureau of бюро Control. контролю. We're in this І ми з together. вами в одному. You Ви і я.
and I. Так, це вже кінець? Ну, мабуть, це вже кінець. Так, це вже більш логічніше, до речі, закінчилося, бо тут щось таке було незрозуміло. Окей, портал вона зачинила, все ж таки це був той довбаний дієпроектор. Ділен, як виявилось, все ще в комі, і це що, в її голові воно все було чи що? Я потребую пояснень, будь ласка. Я 30% зрозумів того, що тут коїться. Поясніть мені, будь ласка, що тут взагалі не сталося. Знову ж таки, про гру. Непогана, сподобався мені сюжет і таке інше. Непогана, дуже гарно, до речі, мені подобається від третього обличчя, от іменно отак камера зроблена, ну, режисура. Прикольно. Знову ж таки, мапа. Мапа — це сама леняна мапа, яку я взагалі в будь-якій грі зустрічав. Це просто жах якийсь. Музичка зачетна, особливо як йшли ми з касетником Ахті, це було потрясно. Сюжет, мабуть, глибочезний, якого я точно не зрозумів, ну не знаю. Це треба було, мабуть, додаткові місії виконувати і таке інше, щоб трішки глибше це все зрозуміти. На тому і все, будемо закінчуватись. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Також у опису під цим відео будуть корисні посилання. Там же мене можна підтримати через Buy Me a Coffee або Дяку. До наступних зустрічей. Нехай щастить!